В Україні зростає популяція диких звірів та птахів. Усе через заборону полювання на період воєнного стану. Допомагають відновленню і лісівники, випускають у природу мисливські види тварин, вирощені у вольєрах. Нині у Волинські угіддя заселили фазанів та вперше зайців. Як це було, бачив Роман Ковальчук. Сотню фазанів, вирощених у вольєрах новозборищеського лісництва, випустили у дику природу. Молодняк цього року, вже 4 місяці йому, вже дорослий птах. На Волині ще у 2019-му взялися відновлювати популяцію цих майже зниклих на території регіону пернатих. Відтоді у мисливських угіддях оселилися тисячі фазанів. Лісівники кажуть, птах добре себе почуває у цій місцевості, підходить клімат і їжі вдосталь. Харчується він всім, і паростки рослин, і жуки всякі, поїдає хробачки, насіння, зимою харчується насінням бур'янів, які остаються, ховаються в кущі, щоб було захисні умови, щоб були йому. У вольєрах близько 2000 птахів. У попередні роки оселили на відкритій місцевості таку ж кількість особин. Фазан в природних умовах дає непогане вже поповнення популяції. Тому вже цього року ми на 50% зменшили поповнення мисливських угідь фазаном з вольєра. Поруч із фазанаріями – клітки із зайцями, яких вперше почали розводити минулого року. Перед тим, як випустити на волю, їх місяць тримають у вольєрі. Він і харчується тут рослинність, які там трошки підгодівлі є з кормами. О, він тут рухається, розвиває свою мускулатуру, як то кажуть. О, бігає. Він не сидить на місці, а бігає і пристосовується вже до дикої природи більше. 8 молодих зайців принесли на поле поруч з річкою та чагарниками. Вухані спочатку бояться покидати коробки. Згодом щодуху біжать якнайдалі від людей. Люди стоять, знаєте, чи ні? Має 100%, він має тут прижитися. Ну хіба що хижак таке, але з собака може його. Йому є кормова база тут хороша. І сховатися реміза файна. У більшості господарств Волині зростає популяція і диких звірів, і птахів, адже полювання нині заборонене. Попри природне відновлення видів, чисельність тварин поповнюють і вирощеними у вольєрах особинами. Цих диких свиней невдовзі теж випустять у місцеві ліси. То вже аж на весну треба бути налепого видівлі. А ті більші, то вони вже будуть так, як то ми будемо тримати на потомство. Інтенсивно вже декілька років розвиваємо, ми її не припинили розвивати. І після повномасштабного вторгнення. У новозборищівському лісництві, крім фазанів, зайців та кабанів, у вольєрах вирощують оленів благородних, сотню яких торік на Волинь завезли із Литви. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».